14 квітня в Грузії святкували День рідної мови. В 1978 році радянська влада мала намір позбавити грузинську мову державного статусу. Проте її відстояли. На честь тієї події громадська організація «Картулі Сулі» «Грузинська душа» провела дискусію у Дніпрі в приміщенні «Спейсхабу». Темою обговорення стала культурна самоідентифікація споріднених Грузії та України в часи Радянського Союзу та після його розвалу. Взяти участь у заході запросили Дато Турашвілі, грузинського письменника, який написав бестселер «Втеча з СРСР». В основу книги лягла реальна історія про групу із 7 молодих людей, які в 1983-му вирішили угнати літак і утекти з радянської Грузії. Проте їхні долі завершилися трагічно. Автор довго обмірковував сюжет книги і не хотів її видавати. Але в 2008-му Грузію почали бомбити. Ну, я думаю, що це єдине, чим можу відповісти, тому що авіації у мене немає, стріляти я не можу. І здали ту книгу, як відповідь на проти Совєтської імперії. Тобто, яким я бачу цю імперію, і я думав, що треба було напомнити всім, що таке произошло і може ще произойти. Наша ціль – створити дискусію на тему, що для нас СССР. Что там было хорошего и плохого, как оно на нас влияет. И вышли мы из этого состояния Советского Союза. Мы вообще двигаемся в направлении будущего свободного. Либо мы как-то в застое находимся. И поэтому, на наш взгляд, было очень важным пригласить сюда, в Украину, известного грузинского писателя, общественного деятеля Дату Турашвили.